Костянтине, Джейк Саліван, це помічник президента США з національної безпеки, в інтерв'ю CNN сказав, ну, власне, це не нова його теза, він це вже кілька разів казав, що ми не дозволимо Україні використовувати американське та західне озброєння для ударів по Російській Федерації, але ми вважаємо, що Крим – це Україна. І водночас заява Юрія Ігната про те, що з літаками F-16 ми виграємо цю війну. Не хочеться займатися, знаєте, якимось шапкозакиданням, тому що ситуація на фронті важка і попереду ще дуже велика робота. Контрнаступ не означає кінець війни. Але що ось ці дві заяви означають? Що ці літаки дадуть нам в перевазі такого суттєвого, що ми можемо виграти цю війну? Ну, по-перше, треба розуміти, що Саліван – це майстер, от, у них там є така велика команда майстрів, поварська команда варити жабеня, да? Вони його варять, варять, хто зможе ще прикрутити. І от Саліван, на мою думку, він якраз такий великий майстер. Я не зовсім розумію, як він буде контролювати це. Пересікли межу чи не пересікли межу, що там ракета, чия ракета, де упала. Ну, це все таке, ну, з цього курсу поварського. Що стосується заяви Ігната, то ну, треба розуміти, що F-16 не може бути панацеєю. Як і F-35, любий один вид озброєння не може бути панацеєю. Але в ансамблі всього того озброєння, що зараз є, і Storm Shadow, і ну, це ракета, яка може бути використована. Це і гарпун, це і амрами, які літають досить далеко і досить далеко вражають. Тобто, що стосується Криму, то ну, якщо витримувати цю версію, да, то це можливість групового застосування F-16, в яких буде у цій команді, яка буде летіти, там ескадрилля чи пару звенів, вони можуть, як це прийнято в тактичних маневрах авіаційних, навіть не маневрах, в тактичному застосуванні. Буде йти перша пара чи перше звено, яке буде подавляти ППО, буде подавляти станції РЕП. І за ним вже будуть йти ті літаки, які будуть вражати наземні цілі, чи кораблі, чи щось повітряне. Тоді це серйозний ансамбль. І я вже казав, що він змінить логіку застосування, практику застосування, можливості застосування і значно збільшить можливості для враження сил супротивника. Ну, а те, що він зараз просто патрулювання в повітрі F-16, озброєного ракетами повітря-повітря для бою, розуміючи, що F-16 значно менше за розмірами, ніж Су-35, і Су-35 хоч має, ну, десь порівняно однакові за можливостями радарами з F-16, F-16 побачить його першим, і зараз система така, хто перший побачив, тот і командир, да, тот і вразив. І це дуже відгонить від наших кордонів, від лінії зіткнення ці Су-35, які зараз достають нас цими своїми керованими бомбами. І це, ну, якби там дуже спростить нашу ситуацію від ураження цих бомб. Ну, щось вчора сталося з Су-35, чогось він впав. Він впав і утонув. І утонув. Правильно казати, от в мемах нам Юля Поліщук показувала, то там Су був на дні. Це що означає? Що він, ну, бо роз'яснення ми ніякого не отримали, звісно, від офіційного командування повітряних сил наших. Це він небезпечно наблизився, дістали чимось? Це в них така, знаєте, стала така забава, російська забава. Вони там на Брянщині люблять падати, да? Там Су-35, вони там табунами падають. Табунами падають, да. Цей був один, і, може, він там когось загубив. Ну, я думаю, що це робота системи нашої протиповітряної оборони, яка змогла його там дістати, і він там зайшов дуже близько, і його змогли дістати. Так, ну, бачите, ключовим, очевидно, тут є те, що рішення
прийнято і зараз вже відбувається вишкіл. Ми це чуємо власне від партнерів. Питання часу, яким чином і коли це повпливає на ситуацію на фронті, але те, що повпливає, напевне, ми в цьому не сумніваємось. Я таке зроблю маленьке таке зауваження. Пам'ятаєте, жовтень прошлого року інтерв'ю з нашими пілотами, які казали, що ми проходимо навчання F-16 в Америці. Жовтень прошлого року. Тоді ніби про симулятори йшлося. І симулятори там були. Ну, ймовірно, тоді йшлося про тестування, про які стало відомо. 100 мільйонів доларів були. Ні, їх пропонували виділити, але не виділили. І в цьому такий нюанс, дуже тонкий.